Мати військовополоненого Олександра розповідає, 1 грудня 2021 року син заключив контракт з військовою службою як оператор зв'язку. В останню мить, коли вони потрапили в полон, то він написав, що все, мама, зв'язку не буде, я вас люблю, чекайте, все. Я знаю, де він. У мене офіційна звістка є і через звільнених передали. От. А яке його становище, який його стан, це тільки одному Богу відомо, і те, що ми чуємо. Батько Діани до повномасштабного вторгнення працював будівельником. 25 лютого 2022 року пішов до військкомату, щоб стати на захист країни, розповідає жінка. Сьогодні я прийшла в котрий раз підтримати свого батька, який знаходиться в полоні вже третій рік. Він в мене в 36-й бригаді морської піхоти. На жаль, зв'язку ніякого з ним ми не маємо за весь цей час. Листи не отримували, ні дзвінків, лише надія і слова звільнених. Крайній раз ми спілкувалися з ним 3 квітня. Він подзвонив своїй дочці молодці привітати з ним народження. І все, що ми дізналися, що він сказав, я сьогодні їв яєчко. Син Наталії з 4 квітня 2022 року перебуває у російському полоні. Жінка говорить, як тільки втратили зв'язок з сином, звернулися до ТЦК та СП. Ну, перестали оці дзвінки, ми стали ходити до ТЦК і нам там повідомили. Дали сповіщення, що він в полоні. Він у мене був умнічок, він добре вчився, працював в порту. Пішов перший же ж день, свій день народження, 25 лютого. А тепер ми от скільки не пишемо, скільки не питаємось якось дізнатися, іменно, щоб офіційно дали нам відповідь. Не Червоний Хрест, ніде, нічого вони. На мирну акцію нагадування прийшла Дар'я, щоб підтримати свого друга, який зараз у полоні. Я думаю, що кожному миколаївцю варто приходити щонеділю вранці на акції на підтримку військовополонених, щоб бути голосом військовополонених, щоб пам'ятати, завдяки кому зараз над Миколаєвом майорять українські прапори. Ми можемо вільно говорити українською в українському місті, щоб показати те, що ми чекаємо на кожного захисника, який зараз в полоні. Будьте голосом полонених, тому що вони боролися за нас, а тепер наш час боротися за них. Волюда живе! Волюда живе! Волюда живе! Волюда живе! За словами представників поліції, діалогу на мирну акцію прийшли близько 150 людей. Правопорушень не виявлено. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.